зустрічі осіння. Свято прекрасне нині у нас. Зичимо щастя, добра і здоров'я. Любимо вас! Вчительське серце світлом і благом світ зорить. Мить, зупинися! Ви ж наші вітання щирі прийміть! Насамперед наші вітання директору, від якого залежить усе в цьому домі. Кожен куточок, кожна дитина, кожна стежинка тут вам знайомі. Тож за розвиток школи, за затишок, про яке відбуваєте невпинно. Вітаємо і дякуємо вам, усією великою класною родиною. Ми голови ламаємо, ми мізки напрягаємо, бо після дискотеки не в формі контингент, а завуч сидить ззаду. Усіх перевіряє, списати у сусідки шукаю я момент. Іде до мене завуч, шпаргалку відбирає, а я до телефону. Забрали його вмить, дівчата романтично. За цим спостерігають, а як же цю контрольну на 8 хоч зробити. У кого стоси документів, звітів, довідок та інформації? То вчителів налаштовує на рух вперед та інновації. Навколо кого крутиться увесь ефективних уроків світ, вітаємо завучів, повелителів директорських контрольних робіт. Наш педагог-організатор живе у школі цілодобово. Тому і всі свята проходять просто суперово. Ми зичимо, щоб іскра у душі і вогонь бажання не згасали. А ваші задумки ще оригінальнішими були. Ідеї процвітали. Учитель англійської мови – нового золота спеціаліст, бо маєте вивчення донецьких слів неабиякий хист. Вітаємо вас і знайте, що нам тепер, жіночі, слідуються не тільки англійські фрази, а й ваші гарні очі. Я українську днями цілими вивчаю, про інші всі предмети, звісно, забуваю. Павло Тичина сниться мені і кричить, що треба вірш про Павлику вчити. Ми з вами в кошику одному, і після школи разом все одно плекаємо щиро рідну мову і поринаємо ЗНО. Вітаємо вчителів української мови, бо всі ви у нас просто суперові.
хай вам дарують щоденне натхнення, рядки інтермецу, благословення. Цвіте калина і чище чмелі, цвіте черема, але тільки ви насолоджуєтесь світом цим, живете нам. А жабка скаче на кульбабки цвіт, пірнеє рибка у підводний світ, ти – моє щастя, любов, любов. Флора і фауна, яке там воно все красиве, і розібратись було б у цьому без біологів нам важко. Черпайте натхнення і будьте щасливі в живому середовищі, троянд бактерій і комашах. Ми любимо лабораторні, де різні реакції є. Якщо ви розумні і проворні, здобудете щастя своє. Візьмете пробірку натхнення, 100 крапель чогось там туди, ще й позитивчику жменю, і смішно нам разом завжди. Нам було важливо хімію вивчати, щоб знати, куди і що додати. І за науку дячуємо вам, бо знаємо, де хлор, а де метан. І вам, у день присвячений учителям овацій, бажаємо в житті гарних реакцій. День з радості починається, і на радість швидше за всіх. Хай радість вам усміхається, і бабіма швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь клас горить. Коли ви їх обіймаєте, крилки ростають у миті. Мама маленьке ношенятко, мов янголятко, до вас поспіша. Мама маленьке ношенятко, мов янголятко, це ваша душа. Мама маленьке ношенятко, мов янголятко, розумне таке. Мама маленьке ношенятко, мов янголятко. Рідніше за все. Шановні вчителі початкових класів, вітаємо вас! Ви всі торуєте дорогу в НУШ. Це вищий пілотаж. І ви завжди з душею і серцем молоді. Розігрівають вас дитячі долоньки малі. Вітаємо наших вчителів математики. Хай дім ваш буде квадратна чаша, в якій не буде сонячних водій. Математика, наука, не проста доволі штука, а я табличку вчу 7-й рік. Вас люблю і поважаю, теореми всі вивчаю, але я на світу забіг. Перевали і долини, дивовижні країни, і океани, степи, вулкани.
Лондон, Токіо, Нью-Бель і крутий віп-клас-отель. Щоб майбутньому весь світ відкрити і світ привод успішно перенати, треба зараз географію любити і глобус як 5 пальців знати. Щоб засвоїти добру географію, треба подорожувати. Так її краще детально вивчати і про країни все знати, щоб на карті світу невідвіданих вам місць лишалося мало. Вітання прийміть від нас, щоб вам путівки частіше в житті дарували. Ми про художників та скульпторів знаємо. Всі ми охоче мистецтво вивчаємо. Ваші уроки класні в саду. Де вишні цвітуть і бджоли гудуть. Уроки мистецтва, а ви – королева. Ви нам про прекрасне, а ми не довчили. Уроки мистецтва, а ви – королева. Весна вже прийшла, красу розпустила. Ви володієте мистецтвом і красою. Ви особлюєте красу, земну і наземну собою. Вітання наші, вам то свята нині. Справжній королеві і неперевершеній богині. Вімкни бомбокс, а ми всі потанцюємо. Натисни клавіші, співає дружно клас. Заграй рояль, нехай вся школа чує, що музики йде урок у нас. Вітання наймузичнішому вчителю, нот і музичних інструментів, повелителю. Йому відомі і цимбали, і фагот. Він вміє грати польку і фокстрот. Хай у душі лиш гарна музика лунає, веселищем у вашому житті не буде кінця краю. На змаганнях всі гуртом ми чи школи захищаємо. Мушки і медалі в перемозі здобуває. Крос, турніри, марафон, джура. Для вас це норма. Не дає нам спокою. Ваша ідеальна форма. Ручки золоті у нас, бо наш учитель – супер-ас. Ми майструємо, ріжемо, клеїмо і ліпимо. Ми з роботою на ти, треба тільки підрости. Вам до снаги зробити із клаптиків розкішне вбрання. І передає тебе, дітка, своє вміння і знання. Дякуємо вам за вишукані роботи і прості, за ваші руки, вправні, вмілі, золоті. Комп'ютер новий, бум-бум-бум видає, тиц-тиц-тиц, і ви забуваєте все. Скреч алгоритми, сайти і блоги, і нам відкриті до технологій дороги. Вам важко нас, IT-премудрістю, навчати, тож вам бажаємо завжди терпіння мати. Ви у школі самі файні, самі гонорові. Тонем ми, мов Атлантида, в зарубіжній слої. Про Онегіна і Тетяну, і про Вія знаємо. Тому ваші ми предмети з радістю вивчаємо. Коли бачимо в коридорі ваші силуети, в класичних спідничках та античних штаблетах, то пишаємося тим, що ви в нас такі. Бо усі від ваших слів на уроках мріють. Хто зарубіжно викладає, той дуже добре знає. Шекспіра, Гете і Хаяма, про лірику, про епос, драму. Та щоб завжди ви відчували себе на коні, були в душі першою, величною богиною або англійською королевою. Чи це не кайф із вами досліди робити? Ви, мов факір, у блискавках стоїте. Бажаємо, щоб Тесли, Вольти, Молі, грошей давали вам доволі. Thank you.
Ми корове